Аргентинські екологи протестують проти паперової фабрики в Уругваї. Сотні автомобілів захисників довкілля заблокували прикордонний міст до сусідньої країни. Екологи обурені. Фінська целюлозна фабрика на території Уругваю збільшила обсяги виробництва. Підприємство дошкуляє аргентинцям з 2007 року. Місцеві бідкаються, отруєні відходи потрапляють у прикордонну річку, а звідти до Аргентини. У 2010-му в Гаазькому суді дійшли висновку: завод в Уругваї безпечний. Зараз Аргентина вдруге спробує домогтися справедливості і готує черговий позов.